Вітаю! Ви дивитесь «Чернівецький репортер» на телеканалі «Сі4». В студії працює Олена Крячко і поговоримо про головні події вівторка. Сьогодні у випуску про таке. На Буковині триває збір урожаю. Готують тушонку та випікають хліб. Як допомагають військовим в комерційному училищі номер 10. Ковану карету прибрали з вулиці Ольги Кобилянської. Важлива новина для Буковини. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про призначення Руслана Запаранюка на посаду начальника Чернівецької обласної державної адміністрації. Світлину ексклюзивного документа оприлюднило видання «Букінфо». Варто зазначити, що на сайті Офісу президента указу ще немає. І розпорядження про звільнення Сергія Осадчука також. Втім, видання «Букінфо», посилаючись на власні джерела, зазначає, документ був підписаний ще напередодні. Нагадаємо, Сергій Осадчук очолював облдержадміністрацію майже 3 роки. Проте після викриття корупційної діяльності заступників Осадчука та махінацій під час військового стану, обурені буковинці створили петицію на сайті представництва президента України про його звільнення. І 14 червня Кабінет міністрів все ж погодив таке рішення. А вже 7 липня уряд погодив призначення нового голови ОВА Руслана Запаранюка. Український хліб для усього світу попри війну. Збір озимої пшениці вже розпочали. Українські аграрії працюють навіть у прифронтових зонах в умовах небезпеки. Втім, на Буковині фермери, на щастя, мають можливість працювати, не озираючись на вибухи. Як триває жнива і чи вистачить цьогоріч хлібу для українців, знає моя колега Софія Мелешко. Незважаючи на втрату 25% українських орних земель та викрадення Росією близько 500 тонн зерна, за оцінками експертів, урожай 2022 року не буде разюче відрізнятись від минулих років. На початках ніхто не розумів, що воно буде і куди воно далі полізе. Всіх був страх, але на даний час всі працюють, всі запустилися і всі забезпечують державу зерном. Фермери запевняють, врожаю цього року буде. Вирощених зернових та олійних культур вистачить не тільки для задоволення внутрішніх потреб українців, а навіть і для часткової реалізації на експорт. Врожаї всі повинні отримати нормальні, хоча навіть за того, що весна була посушлива, опадів не було. Пшениця вистояла, ми маємо отримати гарні урожаї. Працівники запевняють, навіть в військових умовах працювати не страшно, адже розуміють необхідність їхньої роботи та наголошують, Буковинський край є найбезпечнішим місцем з усієї країни. Ми займаємося своєю роботою. Якщо вже прилетить, то бігти сенсу немає. За даними Міністерства аграрної політики, український врожай 2022 року становитиме приблизно 65 мільйонів тонн. Роботи в полях тривають майже постійно, якщо дозволяють погодні умови. Дощ, туман, якщо вологість висока. Заїхали, виміряли вологість. Якщо величенька, стоїмо, чекаємо годину-дві. Потім вже починаємо. Ми так завжди робимо. Окрім озимини, на збір чекають соя та цукровий буряк. Після озимої пшениці ми будемо заходити в сою, яку будемо збирати, я думаю, що десь в кінці серпня підійде. А після цього до нашої стратегічної культури цукрової копка цукрового буряку. Стратегія на цукровий буряк. І Україна теж буде з цукром, тому що буряк показує хороші тенденції, і ми розраховуємо на гарні урожаї, і цукор буде. Згідно з травневими прогнозами USDA, в сезоні 2022-2023 років Україна також увійде в першу десятку світових виробників основних зернових культур. Але її частка в сукупному виробництві може знизитись з 4 до 2%, що в першу чергу буде пов'язано зі скороченням посівних площ через унеможливлення проведення повноцінної посівної кампанії на територіях, де відбуваються активні бойові дії. Софія Мелешко, Чернівецький репортер, телеканал Сі4. Боронимо країну на своєму фронті. Сьогодні Вище комерційне училище Державного економічного університету номер 10 відправило на передову майже 400 банок тушонки та декілька сотень буханок хліба. Як все відбувалося, бачив телеканал Сі4. Біда у вигляді Російська Федерація змусила кожного з нас переглянути своє життя та повністю підлаштуватися під нові реалії. Так і Вищий комерційний коледж Державного економічного університету.
Виготовляє тушонки, пече хліб і відправляє на передову. Але про все розповімо по порядку. Нас заставила біда. Перший день війни я побачив, можливо, десь стурбовані обличчя людей. І перше, що ми зробили, ми почали приводити в порядок все, що є. А ми вже відомі були як ті, що ми вже займаємося харчовими технологіями. У нас тут і харчуються різні, у нас є свій бар-кафе, у нас і благодійні фонди ми годуємо. І до нас звернулися волонтери. Волонтерів ми ще знали з 2014 року, ми ще з 2014 року займалися цим. І вони нам запропонували співпрацю. І так воно і пішло нам. Скажімо так, в цих час будня, в цих проблемах, де дістати м'ясо, банки. Допомагають небайдужі, а саме волонтери, викладачі та студенти. У зв'язку з тим, що у нас специфічна ситуація, у нас доступ училища заборонений взагалі, крім працівників училища, то безпосередньо виготовляють тушонки викладачі і майстри училища. Боронимо країну на своєму фронті, бо хтось воює на передовій, а хтось має забезпечувати продуктами харчування наших воїнів. За цей час ми зібрали більше 200 тисяч, із них ми здали 47 на автомобілі ЗСУ, більше 120 тисяч для тушонок, для харчування Збройних сил здали, і більше 60 тисяч, 50-60 тисяч наші люди перерахували на Збройні сили у перший день чи другий, як тільки появилися цей заклик, це зробили. А цей Неса Горук, кухар, з перших днів війни закатала рукава і взялася до плити. Ми кухарі. Найперше у нас бажання, а ще жінки, найперше бажання було що зробити? Нагодувати. І перше ми що взялися робити, це годувати. Спочатку ми виготовляли ковбасу. Ми не знали, що ми це будемо робити. Ми спочатку виготовляли ковбасу. Потім вирішили, що треба кошти, що завершуються. Знаєте, як то початок гарячий, всі скидують гроші, а з часом кошти не завершуються. Ми вирішили робити гарнір з соусом і з м'ясом разом. Тобто ми перепробували багато варіантів. Рис, гречка, три види бобових, окремо м'ясо і окремо в соусі. На сьогоднішній момент, наприклад, якщо ви звернете увагу, що ми сьогодні робимо, дивіться, це виходить гарнір і м'ясо всередині. І окремо чисте м'ясо, зверніть увагу, запечене попередньо, залите соусом. Це можна використовувати для приготування першої страви і так само в будь-який гарнір. До макаронів відварили. І отже, є продукція готова. Інеса вірить в перемогу та запевняє, що зовсім швидко настане мир та мирне небо. Бо кожного дня ми наближаємо її омріяну перемогу. Кожен день – це крок до перемоги. Ще трішечки. Ми сьогодні вже зробили, сьогодні вівторок, ми вже два кроки до перемоги зробили. Ще лишилось на цьому тижні скільки? 5. Легко. І ще трішки і буде перемога. Ну, в принципі, це все, що нас надихає, це перемога. Ми віддаємо, знаєте, якщо порівняти, яким чином ми віддаємо силу, уявіть собі, що ви знімаєте з себе ковтину. Ми кожен раз, коли ми цю продукцію перегружаємо для наших хлопців, ми віддаємо свої сили, знімаючи ніби оцю ковтину, і ми передаємо їм своє натхнення, бажання, здоров'я, наснагу. І, ну, коротше, хлопці, з перемогою чекаємо. Далі знімальна група телеканалу «Сі4» відвідала кухню, але іншу кухню. І була вражена масштабами та підходом, бо враховують інтереси воїнів. Бо смачна їжа – це сила в бою. Ну, за минулий червень ми переробили 625 кілограм хліба, 625 кілограм борошна, спекли більше 6 тисяч хліба, а за свої гроші, за гроші училища, за гроші, скажімо, працівників училища і учнів, які ви здали, ми ще спекли 3,9 тисячі штук отих хлібців. Чому вони іменно такі? Це є побажання наших споживачів. Спочатку було більше, в 4 рази. Виявляється, їм незручно було рвати на куски і тому подобне. Зробили менші по 100 грам, малі. Дійшли толку, що має бути 150 грам. Рецептом не діляться, але Марина стверджує, що все з натуральних та перевірених інгредієнтів. Цікавинка рецепту заключається в тому, що ми збільшуємо строки зберігання, враховуючи, що хліб їде приблизно до 2 діб, і термін зберігання його збільшується до 5 діб. Тобто через 5 діб він буде свіжий, як сьогоднішній.
А це отець Іван, саме він у щасливому підряснику з початку Майдану. Потім АТО, а зараз по всій Україні їздить із допомогою в найгарячіші точки. Веземо хлопців нашим, які на сході. Це і Бахмут, і раніше був Лисичанськ, і Сіверський, і Слов'янськ, і Покровськ, і на Кривий Ріг. Отець Іван розповідає історії про те, як зустрічають воїни на передовій. Це надихає, це дає сил рухатися вперед і не покладати рук. Бо хто, як не ми, українська нація, підтримуємо своїх героїв. Одного разу я привіз тушонку, їду до них, та я кажу, хлопці, їду до вас. А що везете? Я кажу, тушонку. Ми маємо тушонку. Я кажу, ні, ви не таку маєте. А яку? Я маю домашню. О, везіть, ми тут комусь передамо, каже. Тобто інша тушонка магазинна там чи що, це домашня. А вони кажуть, відки ви так багато набрали? Я кажу, є в нас тільки один чоловік, пан Микола Крилюк. Він то в курсі діла, як це має зробити. Він все то провадить, в нього є налагоджена технологія. Він тільки позвонив, отець вам приїжджайте, заберіть. Я приїхав, забрав і везу вам. Ми догружуємося різними речами, ще безперечно. Але це основне, бо, знаєте, чоловіки, вони там постійно в русі, постійно в стресах, організм потребує чогось живнішого, знаєте. Наприклад, який жаль, макарони, вода чи якась гречка, крупа, вона не буде того, не дасть, що дає тушонка і такі м'ясні страви. Процес налагоджений, зупинятися не збираємося. Одна партія за іншою і так щодня, зазначає директор. Ми зараз знаходимося на складі училища, де ми зберігаємо вироби наших тушонки. Ви бачили, що відгрузили нам вже тушонки, сьогодні відгрузили дві машини, відгрузили 381 тушонку, а на їх місце, бачите, ми поставили вже сьогодні вироблену тушонку для охолодження. Ця тушонка, певно, піде завтра, виробиться, післязавтра піде знову на схід. Допомогу відправили і чекаємо з гарними новинами зі Сходу і з новинами, що Україна перемогла. Все, будьте здорові, ми поїхали на схід. Все, щасливо. Щасливо. Слава Україні! Діна Бернацька, Андрій Кордубан, чернівецький репортер, телеканал Сі4. У чернівецьких тролейбусах почали перехід на «Є-квиток». Про це йдеться на офіційній сторінці Чернівецького тролейбусного управління. Передбачається, що введення електронного квитка дозволить покращити якість надання послуг, зменшити кількість використання готівкового розрахунку пасажирами та уникнути фінансових оборудок на маршрутах, зазначають на підприємстві. Також повне запровадження електронного квитка дозволить обліковувати фактично надані послуги з перевезення та отримання повної достовірної інформації про надані послуги для подальшого аналізу та планування роботи підприємства. Ковану карету з вулиці Ольги Кобилянської прибрали. Її відправили на реставрацію, бо частина конструкції поржавіла і деінде потріскав метал. Нагадаємо, карету виготовили ковалі Олексій Отінов та Олександр Мосенцов до 600-річчя від першої письмової згадки про місто Чернівці. Наразі майстри ремонтуватимуть карету за власний кошт. До мерії звернувся Олексій Онісінов з проханням відреставрувати за власні кошти карету, яку вони, в принципі, ковалі зробили. Карету забрали хлопці, ті, що її були зробили. Вони захотіли її реставрувати, так як в них були численні там вже дири, пошкодження туди-сюди, і вона вже потребувала реставрації. Хлопці кажуть, що щоб вона не розсипалася, вони вирішили її взяти, відреставрувати, вернути. Планують її повернути через 2 тижні, якщо все добре буде. Далі, як то кажуть, вскриття покажуть, на як воно там буде. Але я думаю, що ентузіазм у них є, бажання відновити карету є, так що це, я казала, що довго не буду затримувати. У Чернівцях демонтують світлодіодний екран на площі філармонії. Таке рішення ухвалили члени виконавчого комітету міської ради на сьогоднішньому засіданні. Нагадаємо, конструкцію встановили до Євро-2012. Наразі дозвільні документи на встановлення конструкції протерміновані, а сам екран не працює вже кілька років і перебуває в аварійному стані. Під час розгляду цього питання на засідання виконавчого комітету перебував представник власника екрана, який просив відтермінувати прийняття цього рішення, аби виправити недоліки. Міський голова Роман Клічук запропонував все ж таки демонтувати екран, відремонтувати його та встановити вже із відповідними документами.
Війна змінила кожного з нас. Більше того, вона забрала найголовніше – звичне життя простих українців. Мільйони людей, які покинули власні домівки, були вимушені розпочинати все спочатку. Анастасія Плахутіна переїхала до Чернівців випадково, не маючи тут близьких та рідних. Вона все ж таки змогла знайти себе. Хоч і не одразу, втім згодом влаштувалася на роботу за фахом – юристом в Чернівецьку міську раду. Історія молодої дівчини, яка розпочала життя в новому місті та не втратила надію на світле майбутнє в нашому наступному матеріалі. Анастасія приїхала до Чернівців 25 лютого з сестрою та друзями. З Харкова виїхали одразу, адже завчасно підготувалися, розуміючи рівень небезпеки, який загрожував Україні і безпосередньо Харкову, що так близько межує з країною-агресором. Ми всі готувалися, тому що ми збирали речі трішки раніше, з понеділка. Ми почали документи з собою, головне, що це документи на квартиру, на автомобілі. То, що збирати. І коли ми о 5 ранку 24 лютого прокинулися, ми розуміли, що потрібно виїжджати, бо залишатися небезпечно. Ми, знаєте, якось думали, що всі поїдуть у Львів, а в Чернівці менше поїде людей, але ми помилялися, бо бачу, скільки тут людей, то тут дуже багато Харкова приїхало. І ми доїхали за 27 годин, ми без перестанку їхали, ми не зупинялися. Анастасія народилася в Луганській області, тож про війну не з новин знає ще з 2014 року. Я поїхала навчатися спочатку в Луганськ, 2 роки там навчалася, а потім переїхала до Харкова далі продовжувати навчання. Бо, 8 років мої батьки, де мій дім, він знаходився в території України, знаходився на території України. Але там не було навчальних закладів, і для того, щоб навчатися, мені потрібно було виїхати до Харкова. І я дуже щаслива, що я там опинилася ці 8 років. Зараз батьки Анастасії знаходяться в окупації. Втім, дівчина каже, вони підтримують її та щасливі, що донька в безпеці. Спілкуємося один раз в день, коли батьки виходять на зв'язок, там у них тільки є інтернет, от там по телеграму або по ватсапу ми говоримо, і більше ні. Вони чекають, коли все повернеться на круги, бо, як я знаю, ніхто не щасливий від того, що так сталося. Ми за ці 8 років пристосовувалися до того життя, що пів Луганської області знаходиться під окупацією, а половина території в Україні. І ми оцю всю логістику, оці всі питання повсякденні, куди в лікарню з'їздити. Ми 8 років налаштовували це. І коли ми вже прилаштувалися до одного життя, і тут знову зміни, і зміни не в краще, зміни не на краще. Наше знайомство з Анастасією розпочалося на сходах ратуші з хвилини мовчання, в якій дівчина відтепер бере участь щоранку вже як працівник Чернівецької міської ради. Втім, зізнається, цей ритуал щоразу викликає важкі спогади. Я була здивована, що тут далеко так від тих бойових дій, тут цінують те, що там відбувається. І я завжди виходжу, у мене завжди сльози на глазах. Навіть зараз, коли ви про це згадали, я все одно є якісь емоції, бо коли ти стоїш і ця хвилина, ти згадуєш там Харків, своїх близьких. Стоп. Ух. Коли про близьких згадую відразу. І хоч емоції буває стримати важко, Анастасія бере себе в руки та з натхненням розповідає. Щаслива розпочинати нове життя вже тут, у Чернівцях. Утримати роботу в міській раді не розраховувала, втім вирішила ризикнути і перевірити власні сили. Чесно кажучи, я не думала, що в мене є шанс влаштуватися в міську раду або в облдержадміністрацію. Бо я знаю, як проходять ці конкурси, я знаю, як черга стоїть, щоб влаштуватися в міську раду. Але я думаю, якщо не спробую, я буду себе карати потім за це. Я така смілива, я завжди смілива, бо ми повинні бути такі.
Я прокинулась зранку, думаю, так, завжди собі таку, знаєте, настанову кажу, Настя, в тебе все вийде, давай, пробуй. І коли після першої співбесіди мені те запропонували, я в себе ще більше повірила, як кажуть. Я безмежно вдячна Сергію Васильовичу, це начальник юридичного управління, який дав мені таку можливість тут працювати, да, знайшли для мене це місце. І, напевно, якби не ця робота, то я б вже задумувалась повернутися в Харків, бо так просто сидіти в Чернівцях, це також потрібні кошти. Зараз Анастасія натхнена новою роботою. Зізнається, готова працювати на благо громади, яка прийняла її. Крім того, за словами дівчини, робота дуже допомагає їй відволікатися від подій, які відбуваються в країні. Я вчора така йду, знаєте, і думаю, нарешті я в ритмі. Я в тому ритмі, в якому я була там в Харкові. Да, можливо, це не на 100% той ритм, який був там, але хоч трішки він схожий, і ти від цього отримуєш задоволення. Ти йдеш додому, ти розумієш, що там в тебе ще якісь плани, і ти повинен там по режиму лягти спати, бо тобі зранку потрібно на роботу йти. І це для мене ось і справді є життям. Бо коли 3 місяці я не працювала, я не знала, куди себе подіти. Я вам чесно хочу сказати, я нічого не працювала. У нас було дуже багато в квартирі, у нас було 5 чоловік в квартирі. Тож пані Анастасія переконана, навіть в новому місці, втративши звичне життя, завжди можна знайти себе. Головне – мати бажання та бути відкритими до нових можливостей. Якщо в тебе є бажання реалізувати себе в своїй сфері, ось ці історії, коли кажуть, що у мене там було все, да, там в Харкові або в Миколаєві, або ще десь, а тепер я не можу працювати по своїй професії. Так, дуже багато таких історій, але якщо ти реально цього бажаєш, то ти зможеш себе реалізувати в будь-якій точці країни, в будь-якій точці світу, тобто неважливо де. Да, можливо, тобі потрібно буде починати спочатку. Але ми завжди починаємо не спочатку, а вже з якогось мінімального, да, вже старта. Тобто ти ж не те, що там закінчив там університет, такий спочатку починаєш. Ні, в тебе вже є якийсь досвід. Олена Крічко, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал «Сі4». А тим часом нашу колегу, журналістку телеканалу «Сі4» Тетяну Таран, яка з перших днів війни виборює незалежність України у війні проти росіян, нагородили почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного за взірцевість у військовій службі 3-го ступеня. Пишаємось та чекаємо якнайшвидшого повернення додому з перемогою. Наразі в мене все. Департамент новин телеканалу «Сі4» працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом «Сі4» та пам'ятайте, Україна понад усе!